Продавав біжутерію і паралельно обкрадав клієнтів. Саме так систематично вчиняв 19-річний мешканець Шостки. Хлопця затримали на гарячому у лікарні, коли він намагався поцупити гаманець у лікаря. Детальніше у сюжеті. Цьому хлопцю 19, а йому вже світить позбавлення волі. Усе тому, що його схема заробітку виявилася злочинною. Він приходив до лікарні у якості продавця, пропонував біжутерію, а потім викрадав цінні речі персоналу. Цього разу замахнувся на гаманець лікаря. Робоче місце ординаторське, я вийшла буквально на 5 хвилин. І мене позвала санітарка, що якийсь молодий чоловік вийшов з ординаторської і неопределенно мечется по коридору, ищет выход. Здесь был шифонерия, была вот сумка, вот туда вот залезла, она была закрыта, открыл, достал, наверное, жить. Сам затриманий навіть не зміг пояснити, навіщо поцупив у жінки цінні речі. Телефон тащив з кабінету, в якому не знаходилось вообще людей, і кошелек таким же образом. Цей похід до лікарні став для хлопця останнім у його біжутерному бізнесі. Крадія затримали на гарячому і передали поліції. Виявляється, так він наживається не вперше. На сьогоднішній день встановлена причетність цього молодого чоловіка до скоєння двох крадіжок. Трофеєм його стали мобільний телефон та гаманець грошима та банківськими картками. Наразі вони вилучені та повернуті власникам. Тепер заробляти продажем прикрас хлопцю не доведеться. Йому загрожує позбавлення волі до 6 років. Анастасія Комендантова, новини СТС.